починаємо нашу розмову. Зеленський підписав закон про передачу сільськогосподарських земель з державної в комунальну власність. Це частина земельної реформи. Які переваги дасть цей закон і які має він недоліки, з якими труднощами, власне, громадам доведеться зустрітися? І вони вже зустрічаються. Про це будемо говорити сьогодні з Галиною Кравченюк, заступницею голови Великогірської громади. Вітаю вас, пані Галино. Вітаю. Перед тим нагадаю, що нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, якщо у вас будуть виникати питання щодо цієї теми, ви можете телефонувати за номером, що вказаний на ваших екранах, і ставити, власне, ваші питання нашим експертам. Пропоную на початку розмови переглянути короткий фрагмент відео, власне, підписання цього закону, і що про нього, власне, говорить президент України Володимир Зеленський. Закон 2194, який докорінно змінює землеустрій нашої держави і який називають земельною конституцією. Це закон, який прибирає у кабінетного чиновника функцію оформляти право на землю, яку він ніколи навіть у своєму житті не бачив. Який остаточно повертає громадам право розпоряджатися своїми землями. Закон, який чітко закріплює, що купувати та продавати землю можуть виключно українці. І закон, який я з великою радістю саме тут і саме зараз хочу підписати. Власне, підписання цього закону відбувалося на всеукраїнському форумі «Україна 30 земля». Пані Галино, якою є, от, на вашу думку, основна мета цього закону, так, основна суть цього закону? Ну, можу сказати, що, в принципі, цього закону чекали дуже довго. І, в принципі, ми, як громада, яка утворена в 2015 році, також сподівалися на те, що все-таки він буде прийнятий, тому що його відкладали, переглядали, дуже багато поправок вносили. Але тішимося з того, що цей закон все-таки прийнятий. І можу сказати, що фактично це є повернення повноважень громадам, колишнім сільським радам, щодо розпорядження землями. Тому що дійсно багато років, починаючи з 2003 року, землями за межами населеного пункту спочатку розпоряджалися районні державні адміністрації. 2013 року ними почали розпоряджатися територіальні органи геокадастру. І, в принципі, це забрало повноваження саме в місцевої влади самим вирішувати питання щодо землі, самим вирішувати питання щодо наповнення бюджету, фактично встановлення статків різних податків. І це трошки спричинило такий супротив. І фактично більшість людей, які проживають на території сіл, їм потрібно було вже звертатися не до місцевої влади для того, щоб оформляти документи, що трошки набагато простіше, бо один одного в селі знає. А треба було їхати все-таки до вищестоячих чиновників для того, щоб оформляти ці документи. Що, власне, дасть цей закон, що про що йдеться на сайті партії «Слуга народу»? Каже, що закон дозволить 1400 місцевим громадам розпоряджатися 10 мільйонами гектарами землі. Це взагалі 1/6 всіх територій України. Водночас державі залишиться 0,75 мільйона гектарів. Це ті землі, які не можна десь комусь передавати. Це військові полігони, природоохоронні землі, ділянки держпідприємств. Я пропоную зараз послухати коментар щодо нового закону і ситуацію з передачею державних земель в комунальну власність. Коментар Віталія Фрейка, голови Бучицької громади. Насправді ці закони треба було приймати набагато скоріше, тому що земля, яка була в користуванні в Держгеокадастрі, насправді була вже давно, скажімо так, втрачена через різні схеми. І тільки сьогодні ми бачимо, що ці залишки, які залишилися в державній власності, передають комунальну власність. Ми, звичайно, розуміємо, що з цим ще буде багато проблем. Є проблема із напівоформленими, є проблема з тим, що я казав, що ми отримаємо землю, а накази нас доганяють. Тобто до 27-го числа ще будуть приходити накази, які введені Держгеокадастром, і ми будемо в заручниках. Тобто з нами будуть судитися за ту землю, вона, якщо міська рада не схоче її затверджувати технічну документацію і не захоче давати тим людям, які абсолютно не мають відношення до нашої громади, все ж таки очікую судові справи.
справи, які будуть судитися, і вимагати, щоб все ж таки ми цю землю затвердили і її роздали. Якби, як ви кажете, земля ця була роздана ще 5 років назад, то порівнюючи з тією кількістю, яку ви отримали сьогодні, наскільки це була б більша кількість? Ну, це була б надзвичайно велика кількість землі, яка б могла працювати на громаду, яка б могла бути роздана в оренду, і громада могла тільки б за ті кошти, скажімо так, утримувати всі свої галузі, культуру, освіту, медицину. На жаль, там залишилося дуже мало землі, або тієї землі, яка вже сьогодні не має тої цінності. Пані Галино, що взагалі думаєте про ситуацію в Бучацькій громаді? Наскільки вам ця ситуація є близькою для вашої громади? Наскільки от слова пана Віталія Фрейка для вас є болючими? В принципі, наша громада отримала першу землю за межами населеного пункту сільськогосподарського призначення в 2018 році. Це було більше 1500 гектарів землі. Враховуючи мій досвід роботи попередній в органах Держгеокадастру, ми досить ретельно підійшли до формування кадастрових планів і віднайдення тих земельних ділянок, які би ми хотіли, щоб передали нам в територіальну громаду. І фактично майже всі землі за межами населеного пункту – це пасовища, сінокоси, господарські двори, шляхи, прогони і також велика частка земель складають городи за межами населеного пункту, які люди в свій час не змогли приватизувати, тому що треба було звертатися або в адміністрацію, в геокадастр, нам ці землі всі були передані. Фактично на сьогоднішній день в нас залишилось тільки землі водного фонду за межами населеного пункту і землі під надрами, які нам не були передані, тому що не було для цього повноважень. Але в зв'язку з тим, що прийнятий цей закон, то найближчим часом ми зареєструємо право комунальної власності на ці земельні ділянки. Тому, в принципі, сказати, що такої великої проблеми для наших сіл громад немає. В нас єдиний тільки варіант, що багато землі роздали воїнам АТО, але це тут нема про що говорити, тому що ці люди заслужили ці земельні ділянки. Починаючи з 2014 року на території громади більше 160 земельних ділянок було роздано воїнам АТО Тернопільської області, для садівництва, для ведення особистого селянського господарства. Всі інші землі, фактично, ми з моменту утворення громади пильнували. Проводили, у вас такої ситуації немає, що зараз такої ситуації передають державну землю в комунальну власність вам, але вже та державна земля там на 90% роздана. Такої ситуації у вас немає? Ні, в нас фактично немає. Нам тільки буквально недавно передали кілька земельних ділянок, де був проведений аукціон геокадастром, але цей аукціон був проведений на укладення договору оренди на 7 років. Тому, відповідно, коли закінчиться термін оренди, відповідно, громада буде мати далі право розпоряджатися тими землями. В чому складність передавати землю в комунальну власність? В бажанні. Бажання передати саме те, що залишилося, і фактично бажання самих громад їх прийняти, тому що відповідно тими землями треба вміти ще правильно розпорядитися. Я вам скажу також, що в нас також дуже багато людей і звертаються і з громади, і фактично із Тернополя, і з Тернопільської області, заходячи на кадастрову карту, бачать клаптик землі і просять нам цю землю передати собі у власність для ведення, наприклад, там особистого селянського господарства чи іншого цільового призначення. Але в нашої громади така позиція, що фактично для початку, для того, щоб громада розвивалась, треба наповнювати бюджет. А бюджет треба наповнювати коштами. Відповідно, багато земель, які нам були передані, ми виставили на аукціон. Відповідно, бажаючі фермери мали право купити право оренди на ці земельні ділянки. І скажу вам, що буквально недавно, місяць ще не пройшов, як ми 2 гектари землі продали за 10 мільйонів гривень. Тобто, фактично, наша громада працює в тому напрямку, щоб право... Вартість, взагалі, хто визначає цю вартість? Це аукціон, хто більше дасть, чи як? Звичайно. Є стартова ціна аукціону. Це, правда, було продано у власній землі промисловості. Але, фактично, ціна з 3,5 мільйонів зросла до 10 мільйонів. І зараз є новий власник цієї земельної ділянки, відповідно, він буде використовувати за цільовим призначенням, яке визначене проєктом землеустрою. Тому хочу сказати, що для того, щоб будувати дороги, ремонтувати садочки, школи, оплачувати заробітну плату працівникам культури, освіти, медицини, відповідно, треба мати хороший бюджет. А якщо роздати всю землю у власність, то просто-напросто з невеликого земельного податку бюджет не наповниться. Можливо, ви нам так приблизно скажете, на який відсоток складається бюджет вашої великогірської громади з які виручені там з продажу землі, з оренди землі? Ну, я вам скажу, що ми фактично маємо більше мільйона гривень відходження від земельного податку. Так, щороку, так. Ну, у нас ще, крім того, є акцизний податок, є ще податок на нерухомість, є податок, що сплачують нам суб'єкти господарювання, по-простому фермери, за оренду паїв, але оренда землі і земельний податок у нас складає більше мільйона кожного року.
Трішечки детальніше хочу поговорити про процес передачі зараз з державної власності в комунальну. Наскільки я так дізнався, є два варіанти передачі таких земельних ділянок. Після проведення інвентаризації земель у межах території всієї територіальної громади, так, або якоїсь адміністративно-територіальної одиниці, або почергово, поетапно, шляхом проведення інвентаризації земель по частинах громади. Який от шлях обрали ви? Ну, в даному випадку в нас була проведена інвентаризація за кошти держави ще в 2017-2018 році. Угу. У нас була проведена інвентаризація фактично всіх земель сільськогосподарського призначення. То вам цього взагалі нам фактично цього зараз ні. Ми на сьогоднішній день тільки маємо кілька земельних ділянок, які ми вже зразу після того, як цей закон набув чинності, був підписаний, провели фактично таку свою внутрішню інвентаризацію, де ми знаємо, що в нас є визначені сформовані земельні ділянки з кадастровими номерами, які перебувають зараз в оренді, або оренда або термін оренди підходить до закінчення. Угу. І відповідно ми вже будемо перереєстровувати цю землю як комунальну, тому що зараз вона державна. І крім того, у нас ще є земельні ділянки, які не сформовані і не мають кадастрового номера, але в процесі ми будемо самі проводити інвентаризацію цих земельних ділянок, формувати кадастровий номер і реєструвати право комунальної власності. Наскільки це затратно по часу і по коштах взагалі? Ну, в середньому десь так документація по інвентаризації вартує від 5 тисяч гривень, певно, і більше, в залежності від конфігурації земельної ділянки точок прив'язки. По часу, ну, в принципі, документація по інвентаризації прирівнюється до проєкту землеустрою, там потрібно отримати кілька висновків. Думаю, до півроку часу потрібно буде потратити для того, щоб провести інвентаризацію цих земельних ділянок, сформувати кадастровий номер і зареєструвати право комунальної власності. Будемо намагатися набагато швидше це зробити. Ну, ви в цьому, власне, зацікавлена громада. Так, звичайно. Тоді можна звичайно одразу якось заробляти на цій землі. Звичайно. Так? Я от вичитав в законі от такий момент, що громади самі домовлятимуться про межі між собою, ділячи десь, можливо, ті державні землі. Як це, можливо, взагалі відбуватиметься? Ну, я розумію, що громада просто зацікавлена якомога більше мати, так? Ну, можна домовитись, тому що провести обмін земельними ділянками, наприклад, можуть бути такі масиви, які цікаві одній громаді, а другі вони не цікаві, тому що вони дуже далеко від, наприклад, знаходяться або не мають якогось такого цінного інтересу. І я думаю, що це досить хороший такий позитивний результат. Само собою, що це буде проводитися за погодженням з депутатами, тому що це сам голова такого рішення приймати не буде. Відповідно, для цього будуть певні напрацювання. І я думаю, що це принесе, наприклад, на сьогоднішній день межі погоджуються фактично також таким самим способом, затверджується рішенням районної ради, перед тим готується відповідна документація, і тоді вже землевпорядники дивляться, чи там не захопив сусід часом ласий кусочок своєї нашої земельної ділянки. Я думаю, в даному випадку тут має бути таке спільне бачення того, щоб корисно було одній і іншій громаді. Тобто на сьогоднішній день в нашої громади таких проблем немає, тому що фактично навколо ті громади, які вже є, вони сформовані. Фактично Бірківська громада недавно зробила генеральний план, тобто вона також на завершенні знаходиться. Перед тим ще попередні села робили генеральні плани і зміни меж. Тобто фактично в нас вже всі такі питання сформовані і таких проблем немає. Я розумію, що багато проблем буде в тих громад, які зараз є новоутворені, які пооб'єднували до себе дуже багато сіл, і особливо якщо це села йдуть з інших районів, які раніше мали підпорядкування до іншої районної адміністрації. Тут треба сідати, домовлятися і дивитися, в принципі, яке бачення фактично просторове використання тих земель, для чого вони можуть бути корисними. Тому що цей кусок може 10 років стояти, не бути нікому корисним. А інша громада, вона побачила його і воно буде ближче до неї, і вона зможе на цьому заробити якісь певні кошти. Тим більше завжди можна мінятися частинками земель. Я думаю, це закон забороняє. От мінятися частинками земель, бо часом державні землі є не отак, що там площа там 20 гектарів, так? Десь там гектар, десь там гектар, так? Як ну, фактично так є. Так немає таких суцільних масивів, таких, що було по 20-30 гектарів, такого зараз практично немає. Добре, а як от, не знаю, десь один гектар землі здати в оренду чи там продати навіть комусь, якщо до нього треба там їхати через не знаю, там 20 кілометрів чиєї землі, і кому це може бути цікаво? Ну, в принципі, такий варіант тільки можливий за умови, якщо це землі пайові. Тому фактично там це дійсно тут трошки буде питання, тому що людина може мати пай всередині земельного масиву, тоді тут трошки проблемно є його продати, хіба продати тому фермеру, який обробляє, тому що йому буде зручно доїжджати. Все, так. В іншому випадку тоді треба, є таке поняття, як проєктні польові дороги. Це фактично ті дороги, які були при розпаюванні запроєктовані, але їх треба просто винести в натурі, тому що на сьогоднішній день вони як ріля обробляються, тому що, наприклад, в основному
на території нашої громади паї обробляються масивами. І обробляє, наприклад, один фермер. Йому не потрібно ті проєктні дороги залишати, наприклад, на щось інше, тому що він так заїхав і зорав все. В такому випадку, якщо люди захочуть продавати свої землі, чи, наприклад, здати в оренду іншому фермеру, чи вийти одноосібно, і де буде можливості провести заміну з іншими пайовиками ближче до дороги, то тоді треба буде проводити оці винесення оцих проєктних доріг в натуру, для того, щоб забезпечити доїзд до тих земельних ділянок. Тоді, відповідно, це вже... Якщо дорога була по документах, то вона вже звичайно, буде. Звичайно. Нагадаю нашим глядачам, що працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є свої запитання, можете телефонувати до нас в ефірі, ставити їх, телефонувати за номером, що вказаний на ваших екранах. Які переваги після оцього нового закону, так, земельної конституції 2194, мають загалом от звичайні люди? В принципі, цей закон, який вже підписаний, він трошки спростив оформлення, саме оформлення документів. Тому що якщо раніше для того, щоб оформити технічну документацію на земельну ділянку для ведення особисто селянського господарства чи під житловою забудовою, вимагалося первинне рішення сільської ради, тобто дозвіл на складання цієї документації. Згідно цього закону, якщо є майно або якщо є підтверджуючий документ, який стверджує, що людина користувалася земельною ділянкою досить тривалий час для ведення особисто селянського господарства, первинного рішення не потрібно. Людина звертається зразу до ліцензованого суб'єкта, оформляє технічну документацію і подає її вже на затвердження для того, щоб отримати у власність відповідну цю земельну ділянку. Тобто, фактично, один етап чекання сесії, місяць там, чи два, коли в когось проводяться сесії, фактично, трошки час людині зменшує відповідно. І на сьогоднішній день, крім того, також передбачено, що всі земельні ділянки, які є фактично вільними і можуть бути передбачені під розпорядження для того, щоб видавати їх людям, вони мають бути нанесені на державно-публічній кадастровій карті, там має бути створений відповідний шар. І кожен може бачити цю земельну ділянку, можна відповідно подавати документи. Можна буде десь чіткіше проконтролювати місцеву владу. Так, звичайно. Якщо, наприклад, там роздається якимось там не тим людям, або не тим способом, або інший варіант. Така фраза мені сказав один голова ОТГ, я не буду називати задля його ж інтересів його прізвища, земля роздерибанена геокадастрами. Оце так коротко про ефективність, мабуть, або неефективність держгеокадастрів, їхньої роботи. В чому була проблема і в чому були труднощі їхнього управління взагалі? Ну, в принципі, я скажу, якщо голова в свій час би приділяв велику увагу цьому питанню земельному, то навіть геокадастр навряд чи зміг би це все роздерибанити, тому що від надання дозволу на розробку документації до завершення і передачі у власність проходить певний період часу. Я скажу, що з моменту, фактично, коли в вільному доступі стала публічна кадастрова карта, там з кожним разом додавались нові шари, і там є такий шар добавлений, дає розпорядження землями. Тобто, фактично, ті земельні ділянки, які виділялися геокадастром, вони фактично публікували. Їх можна було побачити. Тобто, якщо здійснювати контроль за таким питанням, чи звертатися постійно в екодарство з запитом, що, чи виділялись землі, чи ні, то можна було би цей процес проконтролювати і трошки спинити. Ну, скажімо так, враховуючи те, що я 13 років пропрацювала в геокадастрі, то трошки, напевно, не етично мені казати, що щось роздерибанили, тому що я вже, правда, 6 років там не працюю, перейшла в громаду. В геокадастрі працюють такі самі люди, фактично, як і в будь-якій іншій державній структурі, які фактично виконують закони. Тому, згідно земельного кодексу, навіть тодішнього діючого, кожна людина має право на 2 гектари, на 25 сотиків, на 6 сотиків, на 12 сотиків, на сотик, тобто по різному цільовому призначенню. Коли люди звертаються, то треба знайти вагому причину, яка чітко також передбачена на земельним кодексом для того, щоб відмовити тій людині. Ну, я не буду казати, що не було такого, що виділяли землю там, наприклад, конкретним людям чи, наприклад, тільки тим, кому треба було виділити, інші відмовляли. Само собою, що це з якихось інших мотивацій чи причин, це само собою зрозуміло, тому що це було б неправильно, щоб я так сказала, що це там все дуже гарно і чітко. Але в більшості випадків в геокадастр також зверталися люди, які за межами населеного пункту мали земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства, садівництва, які свій час їх не оформили і в процесі цього оформляли. Зараз ми повернемося до цього. Знову мені підказують, що маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтеся, будь ласочка. Прошу вас, мабуть, відійти від телевізора, бо нам тут подвоє ваш голос. Скажіть, будь ласка, звідки ви і ставте своє запитання? Я з Борівського району. І ну, у нас в селі не всі городи приватизовані. Як їх зараз можна узаконити? Городи не приватизовані, так зрозуміло. Город не приватизований, повторіше, будь ласка, не почула вас. Город за межами села. Так. І він не приватизований. Як його зараз можна узаконити? І це не тільки в нас тут така проблема. Багато людей не
не приватизували раніше цих городів. Почули вас, дуже дякую. Думаю, популярне зараз буде запитання. Питання популярне, і знову ж таки тут є два шляхи вирішення, тому що залежить від того, чи ці земельні ділянки під городами, наприклад, так як в нашій громаді були в свій час проінвентаризовані за кошти держави і передані громаді. Угу. Тут є процедура інша, тому що фактично може бути в одному масиві 50-60 городів, тому відповідно треба формувати технічну документацію по поділу, щоб виділити кожні городи окремо, розбити по-простому їх і передбачити дорогу. Ну, в принципі, якщо є бажання, це не довго. Тобто, фактично, кожна оформлення документації займає 2-3 місяців. Головне, щоб людина захотіла це зробити. І щоб ліцензіат був відповідальний і дійсно хотів це зробити. Інший варіант, якщо ці городи залишилися за межами, вони не були проінвентаризовані, то тут знову ж таки стоїть питання в те, що згідно цього закону новоприйнятого, всі землі за межами населеного пункту перейшли в територіальні громади. Потрібно почекати, поки громада зареєструє за собою право комунальної власності на ці земельні ділянки, і тільки після того вона зможе ними розпоряджатися. Тобто треба тоді буде вивчати питання, чи користувалася людина цими городами. Угу. Якщо користувалася і доведе цей факт, то відповідно без первинного рішення вона буде мати право на технічну документацію і потім затвердження передачу власність. Якщо вона не має можливості довести, що вона тим городом користувалася, там відповідно є процедура проекту землеустрою, оформлення іншого виду документації. Не можна сказати, що негативно, що не встигли приватизувати. Абсолютно. Ну, немає такого варіанту, що це негативно, просто відповідно це стало в рази дорожче, ніж було, наприклад, років 10 тому. Угу. Тобто це тільки через те, що стало трошки дорожче. Зрозумів. Тут, ще хочу повернутися до теми чесності та геокадастру. Можна сказати, що тепер з передачею там можливості керувати так, підпорядковувати землю на місця, так на ОТГ, десь зник ризик корупції. Чи він просто перемістився так з вищого рівня, з рівня обласного геокадастру, так десь на рівень громад? Ну, ще раз повторюся, що в принципі громади, я працюю в сільській громаді, і в нас дуже один одного всі добре знають, тому говорити про корупцію дуже важко. Тому що якщо щось, то зразу рознесуть по селі. Це зрозуміло. Як... Так, це буде досить так проблемно. Сусід-сусідує, звичайно, так. Тому я думаю, що це. Тут в даному випадку тільки питання в тому полягає, що орган місцевого самоврядування, територіальна громада, там не приймає голова одноосібне рішення. Є відповідно депутатський корпус, який голосує за ті чи інші рішення, і в даному випадку згідно цього закону також передбачено, що земельна ділянка передається у власність, якщо за неї проголосувало не менше 2/3 депутатів голосів. Ага. Тобто в даному випадку вже чітко прописано, скільки депутатів має проголосувати. Це сесія, звичайна сесія. Звичайна сесія. Тобто фактично одноосібно жодних розпоряджень чи наказів там не приймається, і голова не може сказати, я тобі дам чи тобі не дам. Тому що крім того, є ще попередньо працює земельна комісія, яка вивчає повністю всі пакети документів, перевіряє наявність підтверджуючих документів, чи дійсно ця людина мала в користуванні землянку чи не мала в користуванні, чи є документи на будинок, чи немає документів на будинок. І, в принципі, надає пропозиції тоді сесії, а вже тоді сесія, враховуючи на власний розсуд, тоді враховуючи пропозиції земельної комісії, голосує і приймає рішення передати чи не передати. Скажу вам, за 5 років роботи в територіальній громаді фактично у нас майже не було відмов таких, якщо людина дійсно користувалася земельною ділянкою, це її, то в даному випадку земля передається у власність. Якщо є якісь спірні питання або немає документів, що підтверджують, чи немає первинних рішень старих, є такі випадки в нас по селах, що є рішення, до нього немає списків з людьми, де були б прописані площі, то тоді в нас працюємо по-іншому, у нас створюється робоча комісія, яка піднімає старі документи, перевіряє книги, вносить свої пропозиції відповідно вже земельні комісії, земельна комісія також це все опрацьовує і доносить до сесії. Тобто вирішення цього питання є в будь-якому випадку. Просто є, якщо є документи, це добре, це робиться швидко. Якщо треба щось дослідити і вивчити, то тоді трошки це займає більше часу. Якщо 2/3 депутатів так на сесії ухвалили передати там у власність, а мешканці не згідні десь з тим рішенням депутатів, чи є можливість це рішення якось відкликати? З моменту проголосування за рішення голова має 5 днів на вето цього рішення, тобто своїм розпорядженням він може його призупинити. Якщо, наприклад, проголосували за рішення, а потім якесь колективне звернення є щодо оскарження його чи невідповідності, чи, можливо, там якісь нововиявлені обставини є, які треба дослідити, голова може накласти вето, і тоді, наприклад, на 2-3 тижні часу створюється робоча група, це питання вивчається. Якщо не знайдеться підстав для того, щоб відмовити цій людині у приватизації, то, відповідно, я думаю, що таке рішення буде прийнято і проголосоване, і, відповідно, голова його підпише. А хто з ним не згідний, то тоді, в принципі, має право оскаржити це рішення до суду і в судовому вже порядку захистити свої інтереси, якщо вони є порушеними. Є от в нас така пересторога, що громада там
бажаючи десь ну, збільшити надходження, так, здаючи в оренду там, чи десь продати землю, можливо, десь буде втрата цінних природних ресурсів, ну, там, заповідників чи водно-болотних угідь, можливо це чи ні? Ви зараз будете відповідати, тільки от маємо дзвіночок, аби не зірвався, відповімо спочатку на дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, звідки ви? Це в сьогоднішній програмі важливо. І як вас звати? І ставте свої запитання. З Тернопільщини. Я би хотів запитати таке. Якщо орендар не дає 5 років договору, то маю право я забрати пай. Я не зрозуміли, чого не дає орендар? Орендної плати? Договору. Орендної плати чи як? Ні, договору не дає на руки. Він користується вашою землею, але без договору. Він не видає вам на руки документа, який свідчить про укладений договір. На руки не видає документ, який підтверджує оренду. Зрозуміло. Зараз прокоментуємо, будь ласка. Добре. Ну, тут також, якщо ви підписали договір оренди, то фактично він підписується в двох примірниках. Один мав би залишитися в орендаря, другий в орендодавця. Якщо він не видає вам цього договору, то, в принципі, також дії його можна оскаржити. Як можна розірвати достроковий договір? В вашому самому договорі також має бути прописано. Якщо там прописаний пункт, можливість дострокового розірвання договору в односторонньому порядку, це добре. Якщо цього не прописано, то тоді тільки за згодою відповідно сторін. Якщо немає такої згоди, то тільки в судовому порядку. Але також для цього необхідно попередити орендаря не менше як за 60 днів про те, що ви хочете такий договір розірвати, для того, щоб він потім в подальшому не використовував ваше поле, не засівав його і потім не виставив вам рахунок за те, що він поніс фактично втрати для обробітку вашого поля. Ну, сподіваюся, ви відповіли на ваше запитання. Дякуємо. Я повернуся до свого запитання тепер. Я навіть намалюю, мабуть, схему зараз корупційну. От є в нас десь на території громади, вже більше інших земель немає, є заповідник. І дуже треба там клаптик землі певній людині. Людина підкуповує весь 2/3, так, депутатів. І ті йому дають. Але це от заповідник. Чи таке взагалі можливо? От щоб він потім заповідника зробив сільськогосподарського користування землі? Ну, я скажу, що тоді йому потрібно підкупити не тільки 2/3 депутатів, а треба ще підкупити відповідно органи екології, які за кого слідкують, якщо це землі заповідні. Якщо вони заповідні, то вони мають певні охоронні зобов'язання, вони десь є занесені в реєстр, і фактично про них всі знають. І також, відповідно, досить проблематично такі землі вивести. В нас в громаді 39 гектарів земель ландшафтного заказника, які фактично сформовані. Ще в 2013 році була зроблена документація відповідно по цих заповідних землях. Були спроби кусочок землі там туди-сюди взяти, домовитися, але фактично, оскільки на сьогоднішній день досить проблематично зменшити площу заказника. Бо якщо десь зменшити, треба десь. Так, чи змінити конфігурацію. Це досить проблематично, тому що для цього необхідно мати не тільки висновок нашого департаменту екології Тернопільської обласної адміністрації, необхідно мати ще висновок Міністерства екології. Тобто, фактично, це людина має мати дуже багато можливостей для того, щоб не тільки депутатів екології, а ще й міністерство когось підкупити для того, щоб ці землі зменшити. Само собою, якщо ці землі не сформовані як заказник, тобто вони тільки так називаються, але немає на нього жодних документів, вони не внесені в жодний реєстр, то тоді це набагато простіше, звичайно, це зробити, і такі землі можна дійсно забрати. Таких варіантів досить багато є. Тому, відповідно, тим територіальним органам, які такі землі перебрали, в першу чергу рекомендую їх можна швидше оформити документацію, відповідно, оформити обмеження як на заказник, для того, щоб вони внесені, відповідно, були на публічній кадастровій карті, мали свій номер, і тоді це буде проблематично, таку землю вилучити для того, щоб її просто комусь роздати. А якщо спробувати її роздати, то роздаються її як заказ? Так, а вже потім власник змінює цільове призначення. Звичайно, в процесі оформлення проектом землеустрою можна змінити відповідно цільове призначення земельної ділянки. Якщо, наприклад, взагалі легше стало після закону? Ну, дивіться, на сьогоднішній день легше стало, наприклад, по детальних планах. Якщо раніше детальні плани в межах населеного пункту погоджували органи місцевого самоврядування за межами, наприклад, адміністрації, тепер ці всі повноваження передали органам місцевого самоврядування. Тобто фактично одна інстанція відійшла. Відповідно, для того, щоб змінити цільове призначення будь-якої земельної ділянки, вона має перші
відповідати містобудівній документації. Якщо немає цього передбачено по генеральному плану цільового призначення, то тоді необхідно робити детальні плани. Для того, щоб зробити детальний план, знову ж таки, треба отримати погодження органу місцевого самоврядування, дозвіл. І крім того, саме що важливе, і також це забезпечує контроль з боку громади і громадськості, це проведення громадських слухань. Угу. Будь-який детальний план, коли він вже фактично готовий до затвердження, має пройти процедуру громадських слухань. Та я так в негативному взагалі світлі сказав про зміну цільового призначення землі, а можна і по-доброму це говорити. Звичайно. Можливо, якийсь інвестор хоче побудувати у вас, не знаю, там якусь фабрику, і тоді землю сільськогосподарського цільового призначення потрібно якось перевести відповідну землю промисловості, ага, чи землю комерційного призначення. Знову ж таки, це питання регулюється. І з цього може і отримати. Спочатку ви можете, не знаю, там в оренду чи продати цю землю йому, а потім ще отримувати. Звичайно, податок кожного року земельний податок. Якщо, наприклад, змінюється цільове призначення сільськогосподарських земель під несільськогосподарські, крім того, сплачується ще втрата сільськогосподарського виробництва. Також там є такий розрахунок втрат, робиться, оцінюється ця земельна ділянка, і фактично кошти також знаходять в бюджет сільської ради. За ці кошти можна провести, знову ж таки, інвентаризацію земельних ділянок, або можна зробити нормативну грошову оцінку земель населених пунктів для того, щоб в процесі потім також мати надходження до бюджету. Тому що з кожним роком земля дорожчає, і якщо села давно не робили такої грошової оцінки, тому що вона робиться раз 5-7 років, то відповідно вони будуть за ці кошти мати можливість їх оновити. До речі, про те, що земля дорожчає, звучить ніби нелогічно, чому зараз продавати. Ну, що зараз там, ви до речі, говорили, 2 гектари за 10 мільйонів, так? Так. Можливо, ви б через 15 років продали би за 100 мільйонів? Ну, в принципі, в нас появився інвестор, який хотів би там щось побудувати, тому за 10 років нам треба будувати дороги сьогодні і зараз. Нам треба садочки, школи ремонтувати сьогодні і зараз. Тобто за 10 років... Ні, якщо це інвестор, він ще буде податок сплачувати? Звичайно. Він, після того, що він викупив цю земельну ділянку за 10 мільйонів гривень, він ще буде сплачувати кожного року земельний податок від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Тобто там також буде десь около 150 тисяч гривень на рік. Угу. Тобто в даному випадку тут ми не програли. Це мудро, бачите, як на шахматній дошці. Так. Дуже от нам пощастило, що ви колись в Держгеокадастрі працювали. Я знаю, що на них був, власне, контроль лежав за дотриманням, за слідкуванням, що земля там правильно використовується і за охороною земель. Вони слідкували. Тепер що з цим? Ну, в принципі, і до того часу, як прийняли цей новий закон, який надав можливість органу місцевого самоврядування прийняти рішення і на себе перебрати функції такого контролю, то до того часу діяла постанова Кабінету міністрів України, яка і фактично закон України про місцеве самоврядування в Україні, який покладав самоврядний контроль на органи місцевого самоврядування. Тобто в такому випадку, навіть якщо громаді бачать, що хтось недобросовісно використовує землю, не сплачує податки, то в принципі можна створити комісію рішенням виконкому і прийняти відповідне положення про відшкодування збитків і попросити того недобросовісного орендаря чи користувача ці кошти повернути в бюджет. Якщо він вже не погодиться цього зробити добровільно, то тоді вже мова йде про судовий процес. Правоохоронні органи. Але на сьогоднішній день це набагато спростило. Тобто, фактично, є можливість в штаті органу місцевого самоврядування прийняти такого інспектора, який буде здійснювати відповідно цей контроль, перевірятися на наявність такої, можливість такого самовільного захоплення земельних ділянок, нецільового використання земельних ділянок, забурянення земельних ділянок, тому що це також дуже багато таких випадків є. Коли люди в свій час отримали земельдянки для ведення особисто селянського господарства і не використовують їх, чекають, щоб можливо потім продати чи змінити цільове призначення. Дуже і вони добре заростають бурянами. Угу. І тоді фактично також є можливість на таких людей накласти стягнення у вигляді штрафу, так, звичайно, і змушувати їх використовувати за цільовим призначенням земельні ділянки. Я також що вас запитаюся, чим займаються тепер, значить, на вашій колишній роботі, які взагалі от залишаються обов'язки геокадастру? Ну фактично, згідно того, що я прочитала, що геокадастр і геотериторіальні органи тепер мають стати сервісною службою, тобто фактично вони мають більше надавати послуги, а не займатися тим, що їм не властиве. За ними залишається питання реєстрації земельних ділянок, за ними залишається питання видачі витягів з державного земельного кадастру. Ну, розпорядження землі в них вже забрали. Фактично, за ними залишається також, напевно, що, я так думаю, якийсь контроль за тими самими ліцензіатами, які фактично повинні здійснювати оформлення тих документів часно, якісно і відповідно до тих чи інших вимог законодавства. За ними залишаються погодження експертизних висновків до проєктів землеустрою. Тобто роботи ще є досить таки багато. Угу. Пані Галино, мені підказують, що в нас зовсім обмаль часу. У мене ще кілька запитань таких центральних є. На території області є нічийні ліси, так звані от колишні колгоспні, які, власне, не є навіть підпорядкувані
компанії Держлісагентств. Не знаю, наскільки це актуально взагалі для вашої громади, чи у вас там є в нас лісисто. Такі, є 96 гектарів таких земель, такі, ми маємо. От території теж перейдуть ваші підпорядкування, чи і що з ними робити взагалі? Їх же ж не можна там вирізати і виорати землю вже. Я розумію. Ще фактично у 20-му році, з 1 січня 20-го року, набув чинності закон про передачу колективних земель, в тому числі територіальним громадам, в тому числі сюди відносяться і такі землі, про які ви сказали, і рекомендують органам місцевого самоврядування створити в своєму штаті або окреме комунальне підприємство лісогосподарське, або в діючому комунальному підприємстві ввести таку особу, яка буде здійснювати аналіз за такими лісами. Буквально на днях до нас надійшов лист з обласної ради, які фактично за кошти держави будуть проводити інвентаризацію таких земельних ділянок, і після того вони будуть передані вже сформованими кадастровими номерами територіальним громадам. А ми, відповідно, вже повинні передати їх на обслуговування комунальному підприємству новоствореному або діючому з відповідним працівником. Добре. Так. Про оренду. Останнє запитання. Держгеокадастр здавав оренду раніше, так? Орендодавцям, сільським фермерам, так? Хочу от запитати, бо там є такі договори, які укладені там 5 років тому і ще діють, і ще будуть діяти там кілька десятків років, а вони укладені всього там на 3% від вартості паю. Взагалі, зараз про цифри нам розкажете. Чи можливо зараз перезаключити вам? Ну, бо я розумію, що громаді можливо бути десь цей невигідно виглядатиме. Ну, я вам скажу, що фактично такі договори нам передали повністю всю інформацію про всіх договорах оренди, які були укладені геокадастром. Вже фактично років за 5 геокадастр менше ніж на 8% договора оренди не укладав. Тобто раніше немає це такий варіант. 3% це я вже 3% це, але згідно закону України про оренду землі, орендна плата має складати від 3% до 12%. Тобто тут також немає такого порушення. Я думаю, що громади в такому випадку мають кликати сюди тих підприємців і казати: шановні, будь ласка, давайте ми переглянемо наші договори добросовісно, добровільно, в односторонньому. Але це справа такому... добровільна. Звичайно, звичайно. Але рано чи пізно договір закінчиться і його треба поновити. І тоді все одно вони прийдуть до органу місцевого самоврядування. Орган місцевого самоврядування тоді вже може тоді сказати може не дати. Так, не дати. Він тоді має право поставити вищу ставку орендної плати. І якщо цей орендар не погоджується, він втрачає своє право першочергового продовження договору оренди. Тобто в будь-якому випадку є компроміс. Останнє запитання: наскільки от у вас ці договори, який час укладені, ще є такі хустом висять після державного кадастру? Немає таких, в нас багато, тому що у нас договори оренди укладалися всі на 7 років. Тобто в нас практично найближчим часом, як не сьогодні, то завтра вони закінчуються. І ми, в принципі, з нашими орендарями вже це питання обговорили, написали їм всім листи, повідомили про такі варіанти, які можливі для них. Я думаю, що ми знайдемо з ними спільну мову. Я вам на цьому мусимо закінчувати. Дуже дякую за розмову. Галина Кравчунюк, заступниця голови Великогаївської громади, була в нас в гостях. Переходимо до новин.